Доброго дня! Вас вітає супермаркет «Насіння» і наш сюжет «Антіфейк. Стоп-підробка. Купуйте тільки якісне насіння від виробника». До вашої уваги презентуємо капусту «Джентама» компанії «Рік Цван». Це надійний вклад в стабільність та розвиток. І так, перед нами упаковка з насінням капустою «Джентама». Прошу звернути увагу на те, що перед вами упаковка зі старим дизайном. Зараз, можливо, насіння і в такій новій упаковці, і в упаковці з старим дизайном. І там насіння якісне та оригінальне. І так, на упаковці наступна інформація. Кількість насінин в упаковці, маса 1000 насінин, оброблена чи ні, назва культури, назва гібриду чи сорту, протруєне чи ні, номер партії, обов'язково логотип компанії, на зворотньому боці інформація англійською мовою і наліпка з голограмою. Зараз я відкрию упаковку і ми з вами подивимося на насіння капусти. Не можу відкрити, беру ножиці і відкриваю. І так, ось так виглядає оригінальне насіння капусти з джентами. Дивіться, яке крупне насіння. Це добре. Насіння оброблене та протруєне. Дякую за увагу. З вами був ваш супермаркет «Насіння». Купуйте тільки якісне насіння від виробника. Спасибо за внимание. С вами был ваш супермаркет Семен. Подписывайтесь на наш канал и ставьте лайки.